Ранок мільйонів українців починається з новин. Новинами день і завершується. Адже в Україні триває жорстока війна з російськими окупантами. Саме тому кременчуцькі новини працюють в режимі 24/7, аби ви знали про все, що відбувається у нашому місті та в Україні. Вітаю вас і розпочинаємо ранковим зверненням міського голови Віталія Малецького. З Божою допомогою і захистом ми тримаємося. Україна бореться. Сьогодні наше місто працює. Працює, як працювало до цього. Фактично, живе мирним життям. Але від війни ми нікуди не дінемося. За цей день і ніч місто прийняло тисячі переселенців. Тим, кому потрібна була допомога, її надали. Кому треба було переночувати, знайшов прихисток в соціальних закладах нашого міста. Всі ті, хто приїжджають до Кременчука, можуть розраховувати на нашу підтримку і допомогу. Створені спеціальні координаційні центри. Є комунікація з правоохоронцями. Ми забезпечимо все для того, щоб в нашому місті був порядок і безпека для всіх. Ми зараз в тісній комунікації з нашими друзями з міст, які борються, з Харкова, з Києва. Вони нам підказують, як робити так, щоб система працювала в будь-якому випадку. Ми забезпечуємо місто продуктами. Сьогодні наші машини вийшли на продуктові склади в усіх напрямках. Вони повертаються з продуктами. Повні. Але ми допомагаємо і нашим партнерам. Ми не можемо зараз говорити, як це відбувається, але це йде кожен день. Сьогодні продукти ми веземо навіть в ті регіони, в які перемістилися великі групи переселенців. Наші підприємства забезпечують львівський напрямок, північно-східний напрямок потрібними продуктами харчування і всім необхідним. Прошу зберігати спокій, коли ви десь знаходите інформаційні бомби. Що це таке? Це фейк, який намагаються розповсюдити. Інформаційна бомба – це коли повідомляють, що вода в крані не така, як була до цього. Ми ведемо щоденний радіологічний моніторинг води, яка надходить. Лабораторні центри працюють і відразу, якщо, не дай Бог, буде якесь погіршення, інформують всіх. Повірте, ми захищені по всім напрямкам, але нам потрібна ваша підтримка. Допомагайте, підтримуйте і зберігайте спокій. Це головне. Дотримуємося комендантського часу, дотримуємося тих обмежень, які допомагають Збройним силам України і правоохоронцям. І в нас буде порядок, і в нас буде спокій. Ще раз хочу нагадати, що зараз кожна допомога важлива. Продовжуємо збирати продукти для переселенців. Ми їх надаємо тим, хто цього потребує. І робимо це за наступними адресами. Центр допомоги переселенцям на Маяковського, 7. Проспект Свободи, 130. Проспект Лесі Українки, 29. Вулиця Ковальська, 10/2. Вулиця Перемоги, 9/1. Набережна Лейтенанта Дніпрова, 76. Все, що надходить на ці центри, далі сортується, розподіляється, йде на допомогу нашим військовим, захисникам Кременчука і тим, хто потребує допомоги, переселенцям, біженцям, тим, які переміщаються через наше місто або залишаються тут. Україна єдина, Україна бореться. Все буде Україна, все буде Кременчук. Вночі окупаційні війська обстріляли Запорізьку АЕС, тим самим наразивши весь світ на серйозну небезпеку радіаційного зараження. Як протидіяти можливому радіаційному випромінюванню за допомогою пігулок та йоду? Дізнайтеся далі. Сьогодні вночі Україну сколихнула страшна інформація. Окупаційні війська почали напад на Запорізьку атомну електростанцію – найбільшу АЕС у Європі. Терористи почали безжалісний обстріл, в результаті чого почалася пожежа у першому енергоблоці. Російські війська атакували Запорізьку атомну станцію, найбільшу в Європі. Вона одна могла бути, як 6 Чорнобилів. Російські танкісти знали, що вони обстрілюють. Прямою наводкою по станції – це терор небаченого рівня. В Україні 15 атомних блоків, а у російських військових повністю відбита пам'ять про Чорнобиль, про цю світову трагедію. Аварія на Запорізькій АЕС може стати катастрофою світового масштабу, в якій мільйони людей постраждають від радіаційного фону та випромінювання. Доктор Комаровський розповів, як зменшити ризик радіаційного ураження за допомогою звичайного йоду. Якщо є загроза радіоактивного зараження, треба прийняти внутрь звичайний йод. Я сейчас расскажу, какой. Тогда щитовидная железа будет занята этим йодом, и мы сможем ее уберечь от поражения. Это надо сделать тогда, когда угроза реальна,
ну, за 30 минут, например, да, или в первые минуты, часы после того, как объявлена тревога. Если мы сделаем это в первые там 2 часа, защита превышает, ну, там 90%. Если за 30 минут до взрыва почти 100% защита. Які ж препарати краще застосовувати для власного захисту? Для цього використовують препарат калій-йодид. В одній такій таблетці 250 мг. Це спеціальна профілактична доза проти радіації. При угрозе радиоактивного поражения взрослый человек, точнее, любой человек старше 2 лет, должен немедленно принять 125 миллиграмм. Это пол таблетки. Дети до 2 лет должны принять 40 миллиграмм. Это 1/6 таблетки примерно. За відсутністю у вашій аптечці калій-йодиду ви можете використати і звичайний йод, в певних пропорціях розбавивши його у воді чи молоці. Варто пам'ятати, що для кожної вікової категорії є своє дозування. Якщо людина від 14 років, от старше 14 років, він должен немедленно прийняти 40 капель 5% йода. Эти 40 капель желательно накапать в молоко теплое или в воду и выпить. В возрасте от 5 до 14 лет доза 20 капель. Тоже накапали в молоко, выпили. Діти віком до 5 років не можуть приймати розчин йоду. Але для їхнього захисту існує альтернативне рішення. Детям младше 5 лет внутрь этот йод 5% принимать нельзя. Но есть вариант, как их можно защитить. В этой ситуации 20 капель, вы берете 20 капель йода, разводите их водой и наносите на кожу йодную сеточку, на бедро, на предплечье. От 2 до 5 лет 20 капель, а детям младше 2 лет 10 капель. Делается это только один раз, это ни при каких обстоятельствах не надо повторять. Пам'ятайте, аби йодовий розчин подіяв та мав 100% ефект, його варто вжити за півгодини до вибуху. Менше 100% захисту ви отримаєте, якщо вип'єте розчин в перші 2 години після вибуху. Бережіть себе та не зволікайте у разі виникнення екстреної ситуації. Дарія Кимець, Кременчуцькі новини. Кременчуцькі волонтери безперервно допомагають українцям, що постраждали від війни і шукають допомоги та прихистку – тимчасового чи постійного у Кременчуці. Людей зустрічають і вдень, і вночі, прямо на залізничному вокзалі. Сюди на потягах прибувають люди, котрі постраждали від війни. Вони можуть після потягу вже отримати гарячий чай, бутерброди, пиріжки. В нас є солодощі для дітей маленького віку. В нас є дитяче харчування, каші, невелика кількість підгузків. Надаємо гаряче, можна розігріти, можна принаймні зігрітися. В нас тут тепло, батареї працюють. Також, коли вже зігрілися і заспокоїлись від дороги, ми розселяємо бажаючих, у кого немає родичів в нашому місті. Або на одну ніч, хто їде далі, або далі надати більш довгострокове перебування, квартири, або до когось підселяти, щоб було більш комфортніше. Ми всі разом допомагаємо один одному, і це приємно, коли можна просто зробити добро. Встретить беженца, вы развести, поселить в городе где-то. Да ну стараемся просыпать нормальным настроем, а что ж мы ничего пока будем, чем можем помогать нашим армии и народу. Настрой должен быть нормальный, мы победим. Слава Украине, героям слава. Я только с этим настроением и работаю, и выхожу, и все, потому что иначе нельзя. Волонтери, вони мені і кавою напоїли, і запропонували їжу. Та й спілкування, чесно. Звичайне, людське, воно найкраще всього. Прямую до рідного свого міста, до Кропивницького. Їду я з Харкова, добиралась сюди автобусом. Чесно кажучи, важко. Відтуди люди просто бігуть. Тому що там залишатись зараз, ну, це погибель буде.
давайте носить сюда, на это. Тише, тише, тише. Есть. Кременчуцький перинатальний центр продовжує працювати у штатному режимі. За час бойових дій в нашій країні працівники центру допомогли з'явитися на світ десяткам новонароджених. Як перинатальний центр діятиме у разі небезпеки для своїх пацієнтів, дізнавалися наші журналісти. 28 лютого під час повітряної тривоги в укритті Кременчуцького перинатального центру народилася дівчинка. Її батьки – переселенці з Харкова. Маленьку назвали Мирославою. Незважаючи на повітряну тривогу і загрозу повітряного нападу, життя продовжується. Кременчуцький перинатальний центр за цей важкий для усієї країни тиждень допоміг з'явитися на світ десяткам немовлят. За цей період з початку війни у нас народилось 44 дитинки. Із них одна дитинка народилась у нас у сховищі, це була якраз повітряна тривога. Ми всі спустились в підвал, облаштоване сховище, там у нас облаштований пологовий зал. Якраз в цей час під вий сирен у нас народилась дівчинка. Це були пара була з Харкова. Дівчинку назвали Мирослава. Двічі за цей тиждень у Кременчуці звучали сирени, що сповіщають про небезпеку. Для безпеки своїх пацієнтів перинатальний центр розміщував породіль у сховищах, розташованих на території закладу. На випадок повітряної тривоги у нас облаштовані сховища в кожному корпусі. Сховища облаштовані водою, медикаментами для надання медичної допомоги екстреної. Сховища наші обладнані дизель-генератором на випадок взагалі відключення електроенергії. Ми поставили туди кисневі концентратори, навіть у нас є там невеликий запас харчів. Тобто ми повністю готові для роботи в нештатній ситуації. Персонал перинатального центру професійно виконує свою роботу, навіть під час екстрених ситуацій. У нас було декілька повітряних тривог і вночі, і в день. Всі оперативно спускалися. Кількість пацієнтів ми знаємо, кількість співробітників знаємо. За кожним пацієнтом закріплений окремий співробітник, тому швиденько, буквально за 2-3 хвилини ми всі спускались в укриття. За виключенням, коли була повітряна тривога, у нас була операція. Гінекологічна проходила ургентно, тому зрозуміло, бригада не залишила свій пост і оперували до кінця. Важлива інформація для майбутніх батьків. Кременчуцький перинатальний центр продовжує свою роботу у штатному режимі. Хочу запевнити всіх кременчужан, перинатальний центр працює в штатному режимі. Працюють всі пологові зали, працюють всі операційні, працюють всі допоміжні служби, відділення реанімації, лабораторія, поліклінічні служби. Ми працюємо в штатному режимі. Приймаємо пологи, оперуємо, надаємо ургентну допомогу. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Під час воєнних дій життя мирних громадян завжди під загрозою, особливо якщо ваше місто опинилося під ворожими обстрілами. Які бувають види обстрілів та як треба себе поводити, щоб врятуватися? З 24 лютого щодня під ударом російських окупантів опиняються мирні українські міста і громадяни. Таких прикладів вже безліч. Для того, щоб убезпечити себе та своїх близьких, при обстрілах є певний алгоритм дій. Наприклад, під час артобстрілу системами залпового вогню «Град» Міноборони України наголошує, сам снаряд, як і залп установки, можна помітити та завчасно зреагувати. Візуально вдень – це димний слід від ракети, вночі – яскравий спалах. Ховатися краще в бомбосховищах. Якщо ні, то у підвалах або в інших заглиблених приміщеннях. Місця в них краще обирати біля несучих стін та недалеко від вікон або дверей, щоб можна було швидко вискочити, якщо снаряд потрапить в будинок. Якщо обстріл застав вас у наземному транспорті, негайно зупиніть його. Відбігайте від дороги у протилежному напрямку від багатоповерхівок та промислових об'єктів. Лягайте на землю та очима шукайте більш надійне укриття поруч з вами. Виходити із укриття треба не раніше, ніж за 10 хвилин після закінчення обстрілу, бо після залпу зазвичай ведеться коригування вогню.
вогню або зміна позиції. Тож цей залп може виявитися не останнім. Трохи відрізняється алгоритм дій під час артилерійського мінометного обстрілу або авіаційних налетів. Не варто залишатися в під'їздах, також не треба ховатися під арками та у підвалах панельних будинків або під стінами будинків із легких конструкцій. Автозаправки, автомобілі, словом, все, що може вибухнути, теж ні. Якщо не встигли добігти до бомбосховища, а обстріл розпочався, негайно лягайте на землю. За будь-який виступ у невелике заглиблення. Підійдуть, наприклад, міцні бетонні конструкції, широкі труби водостоку, канави. Щоб уберегтися від баротравми, це травма від надлишкового тиску, треба закрити вуха і відкрити рот. А якщо поруч з вами розпочалися обстріли стрілецькою зброєю, варто ховатися у закритому приміщенні, наприклад, у ванні, або хоча б лягти та прикритися чимось, що завадить пораненню від уламків та від куль. Якщо це неможливо і ви потрапили під обстріл на вулиці, потрібно впасти на землю і закрити голову руками. Краще, якщо ви сховаєтеся за якимось виступом. Підніматися можна не раніше, ніж за 5 хвилин після того, як вщухне стрілянина. І пам'ятайте, головний помічник при будь-якій надзвичайній ситуації – тверезий розум. Зберігайте спокій і дійте згідно інструкцій. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини. Комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал» попри всі чутки продовжує працювати цілодобово, аби люди безперебійно були забезпечені якісною водою. Детальніше дивіться у наступному матеріалі. В ці важкі для всіх часи підприємство продовжує свою роботу цілодобово 24/7 шляхом експлуатації основних мереж та споруд. Запевняю на всі 100%, що послуги централізованого водопостачання та водовідведення ми забезпечуємо, як і раніше, повноцінно, цілодобово. Якість питної води відповідає усім санітарно-гігієнічним та фізіологічним нормативам якості питної води, яка придатна для споживання людини. Майже 35 тисяч кубометрів питної води зберігається постійно в штатних місцях, тобто в резервуарах чистої води по всьому місту. Ті якісь можливі фейки або історії, або якісь там жахіття щодо якості питної води, яка б не відповідала. Це є нісенітниці, це неправда, не довіряйте. Кременчуцькі діти також приєднуються до волонтерського руху. На базі Кременчуцької міської дитячої бібліотеки малеча плете маскувальні сітки разом із волонтерами. Як це відбувалося, бачили наші журналісти. Я прийшов із своєю сестрою і братом, мамою і татом. Я плету сітки для воїнів. Для того, щоб їх захистити від нападу Росії. Зараз важливо допомагати військовим і допомагати їм не тільки плести сітки, а ще й там їм продукти доставляти. Я когда узнала, что нужно вот так вот помочь плести сетки, я сразу же согласилась. Уже второй день прихожу в бібліотеку плести сетки. Помогаю для воєнних. Дуже важливо для них допомога така, якщо в такому возрасті можна тільки цим допомогти. Ми допомогти хочемо нашій теробороні, Збройним силам, чим можемо. Я дала об'явлення, що можна приходити з дітками, оскільки це все було організовано для мам, які хочуть якось допомогти, але не мають можливості, тому що знаходяться зараз всі з дітьми. Тому у нас приходять і з дітьми, також люди неравнодушні підходять, підносять і ткані, які зараз дівчатки режуть, і сіті. На сьогодні це все. П'ятниця – останній день робочого тижня. Проте доки в Україні війна, ми працюватимемо і у суботу, і у неділю, і кожного дня, і вночі, поки в нашій країні не настане мир. Зустрінемося завтра. Будьте обережними та не довіряйте фейковим новинам. Разом ми сила. Перемога за нами. Слава Україні!